На виставці «Світ дитячих емоцій» діє експозиція, реалізована в рамках екокультурного проєкту «Зацілований сонцем. Світ степовий». Це взагалі-то одна виставка «Світ дитячих емоцій», але невід'ємною її складовою є природозахисний фрагмент. Це у нас мальована червона книга нашої Запорізької області. Це виставка «Світ дитячих емоцій». Світ дитячих емоцій, він яскравий, чистий, щирий. І тому на цій виставці представлені різні сфери цікавості дітей цим життям. У нас більше 10 років працює галерея бібліотечна, художня галерея. І на базі цієї галереї ми проводимо відкриття близько 10 експозицій в рік. І в цьому році, звичайно, так само. І цей рік ми відкриваємо саме такою галерею «Світ дитячих емоцій». Пригоди лисиці зимою. Таку казку самостійно написала Катерина Кондратовець та намалювала за її мотивами картину. На експозиції представлено ще декілька робіт юної авторки – янгол та метелики. Картина у холодних кольорах. Я її малювала по темі. Але я вирішила намалювати лисицю з хатою. Я намалювала по придуманій мною казці. Навчає дітей живопису професійна художниця Ніна Муленко. Ця виставка – це підсумок робіт за півтора року. Ми готували цю виставку досить довго. Теми у нас бувають різні. Бувають пленерні заняття. Ну і у нас був проєкт по червоній книзі. Ми його допрацьовуємо і будемо далі працювати. Ми запрошували співробітників хортиці, вони нам розповідали, чому потрібно охороняти цих птахів. Екопроєкт в рамках виставки реалізували спільно з Національним заповідником «Хортиця». Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.